Я студентка групи ФБ-83, і сьогодні поговоримо про закон спадної граничної корисності. В своїй презентації я буду притримуватися до такого плана. І починаємо. Перша тема, це, якою хочу проговорити, це гранична корисність. І перед тим, як проговорити про це, хочу сказати, що ж таке взагалі корисність. Корисність – це задоволення, яке отримує людина від споживання благ. Корисність – це психологічна суб'єктивна оцінка задоволення. І у кожного споживача є основна мета – це максималізація корисності, і це основний мотив поведінки. Як ми знаємо, у мікроекономіці склалися два підходи. Один із них – це кількісний, також кажуть кардиналістський, та порядковий, інакше ординалістський. Кардиналістська модель поведінки споживача, вона виходить з того, що корисність може вимірюватися ще й кількісно, ну і там за допомогою умовної одиниці, ютеля, воно походить з англійської, так як utility – це корисність. І тобто, маючи на увазі те, що кожен споживач хоче максималізувати свою корисність, він вираховує для кожного товару, в кого найбільше число цих ютелів. Сонечко, одразу скажи, що таке максимізація корисності? Ну, тобто, чим щоб вигідно було для неї і отримати найбільшу кількість корисності для себе. Так, а ну-ка, скажи мені, хто такий раціональний споживач? Раціональний споживач – це споживач, який вираховує для... Він оцінює всі фактори і чинники і обирає те, що найбільше підходить для нього. Значить так, коли ми говоримо про максимізацію корисності, ми маємо на увазі, що у нас, у кожного з нас є якийсь свій бюджет, нехай на день, умовно. На день, на місяць, на рік, неважливо, на день. Умовно, ви там можете собі купити там... три бутербродики, да, в день, і, власне, якщо далі ви виходите зі свого бюджету, а ви хочете ще щось купити, то раціональний споживач цього робити не буде. Тобто ми говоримо про максимальне задоволення наших потреб благами в умовах того бюджету, який у нас є. І от коли ми говоримо про раціонального споживача, то раціональний споживач – це той, хто максимально максимізує корисність, власне, товару. Так, ну і якщо, до прикладу, бутерброди, також можна сказати, що це буде три бутерброди, а не якась одна зефірка, там, наприклад, також. Так, сонечко, далі. Так. І повертаємося до все-таки граничної корисності. І гранична корисність – це додаткова корисність, яку отримує споживач із додаткової одиниці товару або послуги. Ну, зрозуміло, що ця корисність буде втрачена у випадку відмови від цієї одиниці. В нас є формула граничної корисності, по якій можна таке собі маленьке визначення на розуміння теж вивести, що це зміна загальної корисності до зміни одиниці. Що ж, тут в формулі є у нас зміна загальної корисності, і що ж таке взагалі загальна корисність, і чим вона відрізняється від граничної. Загальна корисність, вона вимірює якби сукупне задоволення, яке отримує особа від споживання товару, послуги. А гранична корисність – це задоволення, яке отримує людина від споживання однієї додаткової одиниці товару чи послуги. Тобто загальна – це сукупне задоволення, а гранична – це від однієї додаткової одиниці товару
Так. Ну і зрозуміло, що якщо гранична корисність позитивна, то загальна корисність зросте. Так, далі. Поговоримо все ж таки про закон спадної граничної корисності. Закон спадної граничної корисності полягає все ж таки у зменшенні граничної корисності кожної додаткової одиниці блага. І це пояснюється тим, що у міру досягнення якогось максимуму насичення потреби даним благом, його корисність для покупця починає знижуватись. Кожна додаткова одиниця в подальших покупках даного блага приносить споживачу менше задоволення, ніж попередні. І стосовно до кожної одиниці покупок існує якась межа, досягаючи якої значимість корисних властивостей одних і тих же покупок починає знижуватись, спадати. І таку от математичну інтерпретацію цього процесу насичення дав німецький економіст Герман Госен. І він це описав в своєму законі, перший закон Госена, або закон спадної граничної корисності благ. На картинці бачимо самого Госена. Можемо спостерігати на цьому слайді праворуч графік. І бачимо, що у нас по вертикалі гранична корисність і по горизонталі кількість благ. Ми бачимо, що гранична корисність буде в першому, ну, в умовних одиницях, це якби. Це не обов'язково, що для всіх товарів, для всіх благ, от на 10-му кроці буде точка насиченості. Це якби. От, до речі, з приводу кількості благ, наскільки взагалі гранична корисність є індивідуальним якимось суб'єктивним поняттям для кожного з нас? Так, вона якби суб'єктивний через те, що там далі також будуть приклади, що якщо взяти, наприклад, два морозиві, я там далі теж буду розглядати, то для когось це буде гранична корисність і там один. Тобто в найвищій точці. Тобто, а для когось одне морозиво це може бути гранична корисність максимум. Угу. Продовжуємо. Так. І от перший закон Госена – це закон насичення потреб. Як він описує, що із задоволенням потреб у якихось благах їх цінність падає, а по мірі збільшення кількості товару його корисність убиває. Перехід до насиченості відбувається, зазвичай, не одразу, а поступово, ніби по сходинках. Ну, і, в принципі, це зображено на графіку. Іншими словами, як можна сказати, що гранична корисність товару знижується по мірі того, як його споживач насичується благом. Це, якби, логічно, з психологічної навіть точки зору. І бачимо, що корисність блага з кожною наступною одиницею спадає. Спадання граничної корисності виражає сходинку рівнів корисності. І якщо продовжити спадаючу сходинку, тут от, де крива, можна припустити, що точка насиченості досягатиметься при споживанні 10-го блага. І от коли гранична корисність 0, то це і є точка насиченості, що от споживачу більше цього товару, цього блага не треба, не потребує він. Ще також хотіла сказати, що цей закон дуже важливий з точки зору попиту. І от крива попиту може бути виведена як похідна від кривої граничної корисності. Угу, угу. Так. Ну і такі приклади для розуміння, якщо привести більш до життя якісь економічні фактори. Для більшості звичайних людей три порції смачного морозива привабливіший варіант порівняно з однією. Проте перша порція буде смачнішою. Так як ще й людина не наситилася, і перше буде з максимальною граничною корисністю. Далі також не можна не згадати уваги літераторів до першого кохання.
що також підтверджує закон про складну граничну корисність, що у першого кохання спадна гранична корисність буде у найвищій точці. Також таким підтвердженням є ситуація, коли, наприклад, у фермера є 5 мішків зерна, перший мішок для порятунку від голоду, тобто гранична корисність на максимальному рівні, другий буде максимальна корисність, другий для ситості, третій для відгодівлі корей, четвертий для варіння квасу і п'ятий для годування улюбленого папуги. Якби п'ятий теж потрібний, теж корисний, але в цьому прикладі явно видно, що перший мішок з максимальною корисністю. Тому із складною граничною корисністю все. Дякую за увагу. В принципі, я паралельно тобі питання задавала, ти відразу відповіла. Да, єдине нагадаю, що таке корисність в принципі, що таке гранична корисність. Відповісти, так? Да? Чи ви нагадаєте, я не зрозуміла. Ні, нагадай, я прошу тебе нагадати. Казати, дати визначення, як ти розумієш. Можна також із таких коротеньких. Гранична корисність, блага, називається зміна корисності при зміні обсяга блага на одиницю. Можна так писати. А в цьому в своїй презентації я говорила, що це додаткова корисність, яку отримує споживач із додатковою одиницею товару. А корисність? Також можна сказати, що це задоволення, яке отримує індивід, споживання якогось там товару, наприклад, чи там послуги. Тобто це додаткове. Загальна корисність – це коли сукупне задоволення, а гранична корисність – це від якогось одного там або наступного, або першого. В принципі, все, можеш відключатися, сонечко, молодець. Дякую. Хто продовжить? Дякую, Петренко. Так, Артем, слухаю. Презентацію. Доступ вже є, якщо. Зараз знову. Артем. У мене тут настільки безпечна операційна система, що мені необхідно буде перезавантажити ноутбук для того, щоб показати демонстрацію. Я можу кинути презентацію в чат і щоб дивилися. Добре, давай швиденько перезавантажуйся, тому що чат це. Добре. Таке, хто б навряд чи щоб там всі дивилися, так наочно буде видно.
Простите, пожалуйста, вроде заходит. Угу. Так, видно? Да, видно. Так, я, пана презентація призначена для обговорення, що таке паска бідності, і про неї я розкажу вам куплін-вертем. Так, що таке взагалі паска бідності? Це парадоксальний феномен, який зачасту виникає в країнах, у яких є багаті природні, яка багата на природні ресурси внаслідок вибору ними невірної моделі розвитку. Паски також можна розглянути на прикладу України, що паска бідності в Україні – це самопоглиблювальна соціально-економічна воронка, механізм консервації бідності населення і деградації економіки, в яку втягнуті всі її учасники, як і жертви, так і творці. Давайте ж більше поговоримо про даних суб'єктів пастки. Перше – це жертви. Жертви – це переважна більшість населення, які страждають не лише матеріально від низького рівня життя, а й морально від неможливості реалізації свого потенціалу в Україні та від повної втрати довіри до державної влади. Творці ж даної пастки бідності – це люди, які зрослися з політичними або ж економічними зв'язались з політикою, або ж якісь мають економічні, як назвати, впливають на економіку країни. Вони можуть бути передові, і коли змінюється влада, то вони можуть втратити свої активи, власності і можуть навіть свободу та життя, свободу або життя. Так. Пастка бідності є порочне коло. Відсутність надійних прав власності, короткостроковість інвестицій, виведення капіталу, злиття бізнесу та влади. Низькі доходи населення, стиснення внутрішнього ринку та слабка економіка. Тобто це рух по спіралі поглиблення бідності країни та перманентна основа для криз. Стабільна економіка може відновитися після упадку або кризи, в той час як люди, які вже знаходились на межі бідності, скоріше за все потраплять в так звану пастку бідності. Багато факторів сприяють на створення пастки бізнесу, зокрема обмежений доступ до кредитів та ринків капіталу. Надзвичайна деградація навколишнього середовища, корумповане управління, втеча капіталу, можливо, погана система освіти, екологія, хвороби та відсутність державного медичного обслуговування. Також до цього може, на це може впливати війна і погана інфраструктура. Для того, щоб уникнути пастки бідності, стверджується, що особам, які бідні, потрібно надати достатню допомогу, щоб вони могли придбати критичну масу капіталу, необхідну для виходу з бідності. Ця теорія бідності допомагає пояснити, чому певні програми допомоги, які не забезпечують достатньо високого рівня підтримки, можуть бути неефективними для виведення людей з бідності. Якщо люди, які бідні, не набувають критичної маси капіталу, вони просто залишатимуться незалежними від допомоги на невизначений час і будуть регресувати, якщо допомога припиниться. Одним з найважливіших міркувань про вивчення пастки бідності є розмір державної допомоги, необхідний для виведення сім'ї з існуючих умов. Це буде, зараз я наведу приклад, як не потрібно робити. Розглянемо випадок з якоїсь сім'ї і
в сім'ї є батьки та двоє дітей. І щорічний доход сім'ї становить 24 тисячі умовних одиниць. Батьки працюють на роботах, які платять по 10 одиниць за годину. І згідно деяким стандартам, розмір мінімального доходу на таку сім'ю буде становити 26 тисяч. Вони на даному етапі заробляють 24. Тобто в простому випадку можна сказати, що вони дібітні і вони потребують соціальної допомоги. Держава виділяє дану допомогу сім'ям в розмірі 1000 умовних одиниць на місяць. Тобто капітал їх може зрости до 36 тисяч гривень, щоб 36 тисяч умовних одиниць, і вони перейдуть цю планку. Але після того, як дохід підвищився, у людей може бути час на саморозвиток, менше працювати і доглядати сім'ю, з підвищенням заробітної плати батьків розмір допомоги зменшується, що призводить до того, що сім'я для того, щоб вийти на достатній рівень забезпеченості, має працювати більше і менше слідкувати за сім'єю та за собою. Даний приклад показує те, що якщо держава буде зменшувати виплати сім'ї по тому принципу, що якщо сім'я зароблятиме більше, то їй потрібно менше платити, то вони ще більше будуть вганяти дану сім'ю в пастку бідності. Давайте розберемо краще якийсь позитивний приклад. Це можна розглянути випадок Руанди. Країна, яка до недавнього часу була охоплена геноцидом та громадянською війною. Часто вважають, що прикладом нації, яка боролася з пасткою бідності, визначаються фактори, що перевищують дохід. Дана країна зосередилась на охороні здоров'я та страхування, щоб збільшити середньодобове споживання калорій. Однак деякі дослідники доручають уряду України зменшити поріг вимірювання для успішної демонстрації. На даному етапі зараз ця країна є одною з найпопулярніших країн Африки через даний феномен. Дякую за увагу. Ну так, невеличкі висновки. Це пастка бідності відноситься до економічної системи, в якій важко уникнути бідності. Пастка бідності – це не просто відсутність економічних засобів, вона створюється завдяки сукупності факторів, і державні та приватні інвестиції повинні працювати спільно, щоб викорінити пастку бідності. Власне, ну якось дуже коротко насправді по цьому питанню. Скажи мені, будь ласочка, власне, як сім'я, тобто як сім'я, в якій народилася дитина, да, вона може впливати власне на те, що дитина ця чи діти потрапляють в ту ж саму пастку бідності? Як сім'я може на це впливати? Так. Да. Я не сильно зрозумів запитання. Ну, тобто, дивись, якщо дитина народилася в якійсь бідній сім'ї, небагатій, власне, давай так з іншого боку зайдемо, яким чином вона може вийти з цієї пастки бідності? Що для цього дитина? Потрібно? Дитина ця, так. Ну, як мінімум, дитині треба буде навчатися, якщо це сім'я робітників, то я думаю, що вона також буде працювати заради ну, спільного блага. А це не дуже буде приємливо для того, щоб вийти з пастки бідності. Для того, щоб це зробити, необхідно дитині буде час на саморозвиток, на освіту, на
розваги, щоб вона росла. Але якщо це буде в пасті, якщо сім'я вже знаходиться в цій пасті бідності, то без втручання держави це, скоріш за все, буде неможливо. Так, ну маєте розуміти, що спасіння утопаючого в руках утопаючого, як то кажуть, да, зрозуміло, що чим багатша країна, тим менше бідного населення в країні. До речі, хочу вам відразу сказати, що як такого поняття бідності, визначення офіційного бідності в економіці немає, знову ж таки. Ви розумієте, що ми нібито небагата країна, да, але якщо порівняти знову ж таки з тими країнами Африки і так далі, то ми багаті. Тобто це таке відносне поняття. От. Основне, що потрібно, звичайно ж, розуміти, це те, що все починається з достойного рівня освіти. Для навіть якщо дитина народилася в бідній сім'ї, звичайно ж, потрібна достойна освіта. Це теж це той інструмент, який дозволить вийти з цієї пастки бідності, тому що це дозволяє знайти достойну кваліфіковану, достойну оплачувану роботу. Так, але це по-перше, знову що? Ну я ж кажу, що якщо в тебе немає часу для того, і тобі треба кормити сім'ю, то без допомоги інших в тебе не буде часу на те, щоб навчатися, ну, і це буде замкнутий круг. Угу. Це по-перше, да. А по-друге, скажи мені, будь ласка, чи можете якісь, можливо, приклади навести, як світобачення сім'ї окремої, воно впливає на те, що оце оточення формує у дитини те саме, відповідно, світобачення, і яке безпосередньо штовхає цю дитину знову ж таки назад в ту пастку бідності? Яке світобачення впливає на те, щоб дитина так і залишалась? Як? Ну, приклад якийсь можеш навести? Ну, можливо, як буває таке, що якісь речі, які купляються на припустимо, якщо купити якусь гарну річ, краску або красиву, то це буде річ там або на там на похорон, або там на весілля, і вони не живуть таким життям насиченим, щоб можна було жити з задоволенням від того, що ти купив, а відкладують на якийсь один момент, коли можливо їм не станеться. Ні, це трішки не те. Значить, з приводу споживання, я не дарма дала ці два доклади в один день, якби, да, в одну пару. Чому? Тому що поняття раціонального споживача і пастки бідності, вони тісно пов'язані. Ті люди, які знаходяться в пастці бідності, це є нераціональні споживачі. По-перше, це ті люди, які не відкладають на щось таке серйозне, да, а тратять гроші, витрачають гроші так, на якісь дешеві дрібнички. Ви розумієте, що, знову ж таки, корисність – це задоволення, яке ми отримуємо від споживання блага. Да? Відповідно, люди, купуючи, часто витрачаючи гроші на якісь дрібниці, бо, звичайно ж, на більше у цих людей грошей немає, вони тим самим чином себе задовольняють і отримують оце відчуття задоволення. Це по-перше. По-друге, коли я казала про світобачення, бувають такі випадки, коли в сім'ї кажуть, дитина намагається чогось досягти, а їй в сім'ї кажуть, да, куди ти там лізеш, у нас в сім'ї ніколи такого не було, от іди працюй так, як ми працювали, і все. Нічого там тобі доброго не бачити, там нічого не досягти. Оце перше, з чого починається те, що дитину повертають в оцю пастку бідності. Це по-перше. По-друге,
Тобто дитину, або дитина або по наїті, як то кажуть, наслідує приклад батьків або родини, або навіть якщо у дитини є якісь там намагання, да, якісь цілі, її просто їй кажуть, що та це неможливо і все. І на цьому закривають цей шлях, по суті. Да? От, це по-перше. По-друге, знову ж таки, коли ми казали про, на якійсь парі ми говорили про власне виробництво, да, і коли ми казали про говорили про технології, я наводила приклад знову ж таки африканських країн, коли говорили про традиційну економічну систему, якщо ви згадаєте, приклад африканських країн, де власне ручною працею до цих пір власне виробляють щось там, обробляли отой метал. От, і коли журналісти, якщо пам'ятаєте, я розповідала, журналісти пропонували самі купити за там за свої гроші власне ті станки, і щоб людям було над чим працювати, вони сказали: ні, ми не хочемо, для чого нам це? От наші пращури так працювали, і ми будемо так працювати. Тобто оце, знову ж таки, не бажання застосовувати якісь технології, але тут я обмовлю, що кожну технологію потрібно ж з розумом застосовувати. Да? Але якщо це дійсно корисно, якщо це дійсно дозволить і розвиватися загалом, кожному окремо відповідно загалом, то і підвищувати продуктивність праці, відповідно, знову ж таки, ну, і тим самим зміцнювати економіку держави, то, звичайно ж, це потрібно застосовувати. От якщо ми беремо цей приклад, то це от яскравий приклад пастки бідності. Коли люди, от як робили там століттями назад, так і до сих пір роблять, і не хочуть ні розвиватися, нічого змінювати не хочуть. Тобто така категорія населення є і у нас, звичайно, да? Це ж коли більше, люди не ставлять ніяких... Що? Я ж думаю, це люди, які більш вже прожили своє життя, то вони не хочуть більше змінити. Вже ні, ми говоримо про працездатне населення і про молоде населення зараз. Багато людей, які, ну, молодих людей, які не ставлять якихось серйозних цілей перед собою, їм достатньо там заробити для того, щоб піти десь відірватися в кафе, і так від тижня до тижня, від місяця до місяця, і від року до року, і все. І на цьому, якби, це ну, верх їхніх сподівань і цілей. Більше людям нічого не хочеться. Таких достатньо багато насправді. От, тому маєте розуміти, що освіта – наше все. Так, Артем, сонечко, молодець, в принципі, хоча трішки десь там, ну, в принципі, відповів на запитання, орієнтуєшся в матеріалі. Так, шановні студенти, в принципі, у вас другий тиждень одна та сама тема, чи є бажаючі зараз відповісти по лекційному матеріалу? Тоді бажає у нас хто ж у нас бажає? Сердюк. Саша, скажи мені, будь ласка, що ти можеш розповісти з лекційного матеріалу? Ну, да, давай. Так, сонечко, по-перше, що це таке? Почнемо з цього. Ну, звичайно. Так.
Це ти про що зараз говориш? А по суті, це що таке? Саша, що це таке? На пальцях, як ти розумієш? Номінал зарплати – це що таке? Приклад. Угу. Тобто номінал грошей. Thank you.